Насправді башкорти, так сама назва народу, башкіри – це імперська назва, яку вони в Москві вибрали, да, і називають Башкортостан Башкірію, спеціально прибираючи стан, да, що є в відповідних мовах ознакою державності, да, зводячи це до регіону, має цікаву історію. Протягом останніх 300 років декілька разів відповідна нація боролася за власну суб'єктність і була дуже близькою до відновлення своєї незалежності. На жаль, у них не склалося, як і у нас, так, там 100 років тому, але питання часу. Питання часу і питання двох аспектів, на відміну від України. У Башкортостану наразі немає зовнішнього кордону, да, по периметру Російської Федерації він штучно оточений іншими утвореннями, де переважає російська, умовно, да, так називаємо цей етнос, є по суті сам по собі фікцією, так, але Сталіном було спеціально розірвано кордон Казахстану і Башкортостану, створений так званий Ковендийський коридор, це два райони Оренбургської області, які відділяють зараз Башкортостан від Казахстану. І другий момент – це довше перебування в лавах повністю Російської імперії. У Україні пощастило, що частина нашої території була в іншій імперії, в Австро-Угорській, так, яка, по суті, свої, в кінці свого існування була ближче до такої, ну, перед федерацією навіть десь, так, нехай як в назві імперії, але це була зовсім інша умова для існування нації, ніж на території Російської імперії. І, ну, власне, тому Галичина багато в чому стала таким собі українським п'ємонтом. У башкортів і у Башкортостану інша історія, 300 років постійної русифікації, лінгвіцидів, актів геноциду призвели до того, що кількість населення зменшилась. Більш того, значна частина цього населення дуже сильно русифікована і проживає, як і українці, 100 років тому, переважно в сільській місцевості. Міста, тобто ключові центри, вони з переважаючим російським населенням, зокрема в Уфі. Але, знов-таки, це ті речі, які самі по собі створюють нову реальність. І те, що вчора видавалося за неможливе, і коли на ці мітинги, нагадую, це мінус 20, січень, це містечко невелике, в якому живе декілька десятків тисяч людей, сусідніх сіл, міст і цього міста вийшло на вулиці порядка до 10 тисяч людей. Вони вийшли насамперед, да, на підтримку людини, лідера башкорського руху, якого заарештували, ну, за абсолютно надуманими статтями, тому що ця людина дозволяє собі вільно мислити, Фаїль Алсинов. І не всі ті люди, які виходили, вони підтримують ідеї незалежності Башкортостану. Значна частина в них вірить, що може бути хороший цар або хороший намісник царя, да, так званий голова республіки. Але поступово, коли Москва починає бити кийками, коли труять газом, коли арештовують, коли вбивають, да, якось одна людина загинула за нез'ясованих обставин, то кількість людей, які з екологічних і правозахисних аспектів переходять на позиції національного суверенітету, розуміння того, що головна проблема – це якраз відсутність власної держави, вона зростає. Відповідно, у них зараз ще не 1918 рік, у них початок 1905 року. Але цей процес, на мою думку, буде набирати обертів, і мені здається, завдання України максимально підтримувати, сприяти тому, щоб цей процес дозрівання, да, цих грон гніву і розуміння необхідності власної незалежної держави серед башкортів зростало. Відповідно, є рух, там є політичні інституції, була навіть партія вже заборонена. Відповідно, є суб'єктність, якій Україна може допомагати. Зокрема, на міжнародній арені бути таким собі культурним дипломатом і знайомити з башкорською нацією, з Башкортостаном наших партнерів, які не мають про них інформації, тому що, знову-таки, за століття роботи кремлівської пропаганди сприймають Росію як щось єдине, ціле, моноліт, як одну націю в контексті Чайковського, Большого театру і Толстого, а не тим, чим воно є насправді. Там цікаво, що деякі люди воюють проти України в таких націоналістичних батальйонах з Башкортостану, а деякі, навпаки,
робили заяви, що повертайтеся, хлопці, з фронту, захищати своїх людей, свою націю. І як одна людина сказала, що з закликами «Я русський» нас відправляють на забій в Україну, а ми не русські. І маємо відстоювати власні національні інтереси. Хоча від початку ці протести були не за це, не за національне визвольне, але згодом вони почали отримувати ось такі риси. І ви кажете, в минулому місяці люди подумають, що це колись далеко. Лютий лише наступив, ми зараз настав, ми розмовляємо 2 лютого. А ось зараз ще є невизначеність певна, люди в тюрмі, є досі обговорення в цьому регіоні. І мені здається, що цей конфлікт ще не завершився, чи не так? Він не завершився, і він не завершився, поки Москва перестане бути останньою імперією Європи, яка має колонії. Да? Тобто фактичний статус Башкортостану на сьогодні – це колонія Москви. Просто сухопутна. Це досить багатий регіон з колосальними природніми ресурсами, зокрема нафтою і газом. І на сьогодні, да, там за останні 30 років, особливо за останні 20 років правління Путіна, замість того, щоб Башкортостан мав рівень життя, ну, якщо не такий, як в Еміратах і в Катарі, то принаймні, да, десь які там в Омані, в Брунеї, це не так. Тому що всі ресурси йдуть на що? Йдуть на яхти і на віли на Лазаровому побережжі друзів Путіна і на війну агресивну загарбницьку в Україні. Більш того, про що ви згадали, дуже важливий аспект. Коли відбувається війна, це каталізатор. Знову таки, далеко не потрібно ходити. У нас є наш власний досвід взаємодії з Російською імперією, коли 100 років тому українці воювали проти інших українців. Да? Тобто Східний фронт Першої світової війни в Європі, він проходив територію України в тому числі. Да? Тобто з однієї сторони воювали в лавах Російської імперії українці, з іншої сторони в лавах Австро-Угорської армії воювали українці. І на певний момент ті українці, які воювали за царя, да, які нищив, ну, царизм Романових, знищував українську державність декілька сотень років, знищив Гетьманщину, знищив Запорізьку Січ, проводив русифікаторську політику, Емський указ, Валуївський циркуляр і так далі. І ті люди, які потім в 1918-19 році очолять українську державу, да, Українську Народну Республіку, українську гетьманат Скоропадського. Ці люди були в царській армії. Да, і Петлюра, і Скоропадський – це були офіцери російської царської армії. Тобто в одному контексті, коли міняється контекст, ці люди відчули себе українцями і почали вибудовувати українську державу. Та сама історія цілком, ймовірно, буде в Башкортостані, де люди, які зараз воюють за Україну, ну, як, наприклад, ті самі січові стрільці, які воювали в Австро-Угорській армії, вони також стануть частиною там сили, які будуть воювати проти Москви за деокупацію, так і ті, хто, на жаль, зараз воюють в складі цих російських терористичних військ проти України, вони зрозуміють, що це не їх війна, да? Тобто їм нема чого робити в Україні, повернуться і почнуть здобувати свободу для Башкортостану від Москви. Це не тільки унікальний досвід України, та сама історія, наприклад, з Фінляндією, да, яка була частиною Російської імперії до 1918 року, де будівничі нації Фінляндії, які допоміг утримати світ червоних в 18-му році і потім допоміг в зимовій війні не впасти проти Радянського Союзу. Карл Густав Маннергейм, він був також генералом царської армії. І в 1917 році, да, там на момент початку революції, він був діячем Російської імперії, в якій він прослужив, там зробив кар'єру цілу, там, близько 30 років він працював, ходив в походи в Тяньшань, в Тібет, в Східний Туркестан, який планувала Російська імперія анексувати, брав участь в російсько-японській війні на стороні Російської імперії. Але змінився контекст, і він став національним героєм і будівничим незалежної Фінляндії. 30 років тому була схожа ситуація навіть з Жохаром Тутаєвим, тобто людина, котра допомогла створити і багато в чому є батько чеченської незалежності. До 90-го року це був
радянський офіцер. Він був офіцером радянської армії. Тобто його кар'єра, да, офіційна військова, відбулася в рамках, по суті, імперії, яка поневолювала Ічкерію. Тому цей досвід говорить про те, що ті, хто сьогодні, зокрема, навіть можуть воювати і проти українців, з представників поневолених, captive nation, да, націй Російської Федерації, за інших обставин, які можуть змінитися дуже швидко, вони можуть повернути свої багнети, і не тільки лідери, не тільки там офіцери, генерали, але й мобілізовані проти Москви. І нам потрібно цьому сприяти, допомагати цим людям швидше зрозуміти, що їм не потрібно гинути, воювати проти України в інтересах цієї кліки Путіна, цього режиму рашизму, а головний ворог і їх, і наш – це Москва.